Și vrea și te înțeleați legnii de ideea de fibrilator. За словами фельдшерки бригади екстреної медичної допомоги, що розташована у селищі Ямпіль колишнього Білогірського району Людмили Грень, їхня бригада обслуговує 12 сіл з населенням 10 тисяч. Відстань до найвіддаленішого населеного пункту – 18 кілометрів. Ми їздили на УАЗі, у нас є два УАЗи, і ми їздили, добиралися. Звичайно, нам було трошки важко, бо тому що доїзди, ми мусили це все в... Ці доїзди мусили виконувати до 20 до 10 хвилин, але зараз я думаю, що ми вже будемо і встигати, і так само маршрутизація пацієнтів до лікувального закладу, все ми будемо встигати. Автомобіль підвищеної прохідності підходить для горбистої місцевості, розповідає водій Дунаєвецької підстанції екстреної медичної допомоги Володимир Кушнір. У нас вже машини вже старі, вони хоч в задовільному стані, але вони вже старі, вже розлітаються, починають гнити всі. Ну, як далеко їздили, це... І 40 кілометрів, 50 кілометрів. В одну сторону. На чому їздили? Їздили Тойотою, їздили УАЗом. Ну, я 30 років працюю, вже на чому хочу їздив. Больні вилітають з машини, двері відкриваються на ходу в тому УАЗі. Автомобіль розрахований на перевезення одного важкохворого, медика і одного супроводжуючого, говорить старший фельдшер Дунаєвецької підстанції екстреної медичної допомоги Анатолій Монастирський. Цей автомобіль оснащений ШВЛом, оснащений кардіографом, оснащений дефібрилятором. Це необхідно є в цій машині для того, щоб ми вчасно і добробутно надали допомогу цим людям, які потребують, викликають 103. За словами директора Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Олександра Терещука, отримані 20 автівок розподілили між громадами. Зараз отримали 12 автомобілів, закуплені за кошти НСЗУ, тобто за власні кошти, на суму 29 мільйонів. І 9 автівок, закуплені МОЗом, на суму більше 17 мільйонів. Було розподілені з попередніх закупок автомобілів. Місто зараз в основному забезпечено. Зараз отримали в основному громади, бувші райони, пункти. Пункти – це села, де дислокуються наші бригади. За словами Олександра Терещука, зараз в області 99 бригад екстреної медичної допомоги. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.